Ідемо далі. Росіяни знову нанесли удар по цивільній інфраструктурі Запоріжжя. Відомо, що на місці прильоту спалахнула пожежа. І зараз з нами на зв'язку наш кореспондент у Запоріжжі Сергій Вендін. Від нього дізнаємося подробиці. Сергію, вітаю. Слово вам, будь ласка, розкажіть нам, що там на місці. Вітаю, колего. Ну, близько 7 вечора у Запоріжжі пролунало 2 потужних вибухи. Їх добре було чутно у центрі міста. Ворожі ракети потрапили в об'єкт цивільної інфраструктури, і нам вдалося поспілкуватися з людиною, яка у той момент знаходилася на цьому об'єкті. Пропоную послухати її розповідь. Чуємо такий піск, і все, і все стекло на нас звалилося, все вікно повністю. Стіл перевернувся, ми почали до виходу, нам працівники кажуть, до виходу всі. Ми тільки до виходу, виходу нема, там теж все завалене стекло. Ми туди до номерів, то що, номер треба. Знов другий прильот, воно знов падає. Ну і все, я падаю, на спину щось падає, двері падають, стекло, бетон, все. Мені оглянули медики, стекло в мене все повиймали, все мене добре. Буквально протягом кількох хвилин на місці прильоту зібралися співробітники поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, також тут були співробітники СБУ. Вони очепили місце прильоту. Наразі відомо про щонайменше одну загиблу людину. Також на місці цієї трагедії були представники місцевої та обласної влади. Вони більше деталей розказали про цю трагедію. Пропоную послухати їх. Расисти вони нанесли двома типами, двома ракетами. Тип зараз безпосередньо встановлюється. Руйнування достатньо масштабні. Зараз ДСНС проводить безпосередній обхід і заходить до кожної кімнати, до кожного угла, щоб знайти, якщо є, виявити людей. 9 людей зараз в лікарні знаходиться, одна людина легкий ступені тяжкості, одна важка, інша середня. Всім надається медична допомога, також постраждала. Один освітній заклад повибила вікна, один медичний заклад і 2 будинки багатоповерхових. Ну і буквально за 5 хвилин до цього включення ми отримали інформацію від міської ради, що постраждалих вже чисельність постраждалих збільшилася до 11. Продовжуємо стежити за розвитком подій. Студія. Сергію, дуже дякую за коротку, стислу і змістовну інформацію. Це Сергій Вендін. Він працює на місці ворожого обстрілу у Запоріжжі.